Поки чернігівці святкують День Незалежності, колишній аеродром Куличівки поступово перетворюється на поле бою. Страйкболісти влаштували тут гру всеукраїнських масштабів «Балкани», присвячену конфлікту у Косово. Албанці, серби, миротворці – сторін багато, інтереси у кожного свої. Але метод їх втілення один – перестріляти всіх. Серія страйкбольних ігор «Балкани» налічує вже 4 гри. Конкретно ця присвячена такій собі передвиборчій кампанії в містечку Раховець, яка і мала б вирішити, яка зі сторін контролюватиме цей населений пункт. Щоб висунути свого кандидата на вибори, учасникам команд треба було зібрати певну суму ігрових грошей, виконуючи різноманітні завдання. Штурми населених пунктів, проводки конвоїв, зустрічі в темряві, вночі, проникнення диверсійно-розвідних груп. Ну, зроблено добре. В реальності Косово і досі залишається частково невизнаною державою. А етнічні та релігійні конфлікти у цьому регіоні мають дуже довгу історію. Тому для відображення у страйкболі двох непримиренних супротивників пасує якнайкраще. Зовут мене Іса Мілошевич. Я живу в цій країні. Дід мій жив тут, отець мій жив тут. Я Баранов пас тут, коли малий був. Зараз війна йде. Воюємо ми за незалежність країни своєї, за незалежність Косова. Воюємо проти шакалів невірних, які не увірували в Аллаха і прийшли на нашу землю, і нашу віру відвергають. І всі вони уйдуть з нею. У страйкболі зазвичай так. Чим більше ти віриш у те, що відбувається, тим більше емоцій отримуєш. Тому всі учасники гри добряче вжилися в роль. Албанців у бою підбадьорював мулла, сербські партизани, як і належить партизанам, влаштовували раптові рейди тощо. Але за загальним визнанням, окрасою гри стали двоє хитрих хлопців з Полтави, які перевдяглися у євреїв і вносили у гру такий хаос, що змогли обдурити навіть організаторів. Який цікавий телеканал. Птичка держить, это православный, по-моему. Так и да. Хороший, ну интересный. Ничего, мы можем вас обратить в свою веру. Заходите к нам в синагогу. Так и рядышком, приходите, будем рады. Всього на Балкани з'їхалося близько 200 страйкболістів, що для України чимало. За словами організаторів, підготувати полігон, забезпечити усіх цікавими завданнями і взагалі контролювати події під час гри на 3 квадратних кілометрах – справжнє пекло. Миротворцям, наприклад, облаштували посеред поля повноцінний табір. А щоб гравці не полягли від утоми на перший же день, забезпечили їх технікою. Чесно кажучи, з кожним роком стає все складніше і складніше. Масштаб гри збільшується. Сьогодні це вже це 200-тична гра. Її готували десь півроку. Безпосередньо на полігоні виїхали за тиждень. І в її підготовці прийняло участь около десь 15 осіб. Ви займіть ангар і далі не рухайтесь. Я цю інформацію передам нашим союзникам на даний момент. Як прийняв? У цьому році Балкани досягли такого розмаху, що сюди завітали і гості з Білорусі та Грузії. Кажуть, український страйкбол виглядає гідно, та й суперники непрості. Да, дуже хорошо, особливо ночі дуже складно, тому що вони обороняються і у них преимущество в этом. Нам немножко сложнее подходить тихо. Давай. То есть у нас нету ні ночних приборів, нічого, і в этом плані немножко сложно. Господин, серби атакую. Страйкбол – гра на чесність. Отримав чергу кульок у броньовий елемент – поранений, чекай на медика. Влучили у відкриту частину тіла – тебе вбито. Можна йти у спеціальну зону – мертв'як. Дружок, біле пацане! А ти що, з гранати не ушов? Для тих же, хто втомився від війни, був облаштований бар, де можна було підкріпитися за ігрову валюту та отримати певні завдання. Ігрова смерть для страйкболіста – лише тимчасова неприємність. Виправити її можна за вище згадану ігрову валюту або візитом до церкви чи мечеті. Тутешні молитви та намази могли підняти і мертвого. Тебе поклоняємося і у тебе просимо допомоги. Веди нас правильним путем. Аллаху Акбар! Путем твоїх рабов, яких ти наставив на віру в тебе і яким ти оказав свою милость.
направив их на прямой путь и оказали им свое благоволение. Но не тех, которых называл твой гнев и сбили с твоего пути. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! На этом не закончим. До речі, цього колоритного мулу пізніше намагалися викрасти сербські партизани, вочевидь, з метою викупу. І ось що з того вийшло. Рівнення, де? Это, в общем-то, была очень удачная атака сербов. Вот. Ко мне зашли в мечеть. Собственно говоря, я им говорю: «Аллахом, уйдите отсюда». Не знаю, что сербы меня послушались, но было интересно. Расстреляли одного мулу, а второго взяли в плен. И уже по дороге куда на базе, куда они хотели эвакуировать, я не имею ни малейшего понятия, что хотели дальше делать, второго мулу расстреляли. Саме такими незапланованими і непередбачуваними ігровими моментами, які створювали самі страйкболісти, і запам'яталися цьогорічні Балкани. Організатори лише запустили механізм, який потім розкручували самі гравці. Такий рольовий елемент на рівні з адреналіном – це саме те, за чим люди приходять у великий страйкбол. Касаємо сюжету, сюжет самый непредсказуемый, который был за все предыдущие игры, которые лично я посетил. На данный момент это уже третья игра, которую я посещаю. И сюжет настолько закручен, я не хочу рассказывать какие-то спойлеры, но это может быть вполне хорошим сюжетом для легкого триллера. Я понял. Политического. Ну, взагалі, в мене старший брат грав в страйкбол. Я там ще 7 років бажав прийти на страйкбол. Я от там, я не з Києва взагалі родом, я з Кременчука. То я потрапив на страйкбол, то я, ну, у нас в місті було, але потім я попав в Київ, попав в команду, а вже почався так званий великий страйкбол, досить цікава річ. Він дуже добре витягує. Витягує із проблем, бытовухи. Врешті-решт, наприкінці другого ігрового дня албанська і сербська сторони змогли домовитися про альянс. За планом все мало б завершитися масштабним махачем з кейфорівцями, але ті в атаку не пішли, і в містечку Раховиць нарешті запанував мир.